Така ситуація спостерігається із понеділка, 2 травня. Зокрема, запоріжець Дмитро розповів Суспільному. Вчора об'їхав 3 заправки, але безрезультатно. Пального немає. Зараз заїхали, а заправитися неможливо. Тільки по картам. Де їх брати, непонятно. Всі вже роздали. От зараз бензин закінчиться, що робити, як їздити, я не знаю. А це вже який день? Ну, вже, мабуть, день 4-й точно така проблема, 5-й навіть. Взагалі є проблеми у Запоріжжі з газом, з бензином, зараз ціни які? Ну, з газом немає, а з бензином є. Бензин тільки по талонам. Ви на бензині, так? Бензин і газ. Ой, бензин скінчився, треба заправити, а тут таке. Уїхав з бензином. Ну, ви зараз заправилися газом, бензином? Бензин. Угу. А скільки зараз він коштує? 35-10. Ну, а скільки дають там? Максимум 20 літрів, я спитав. Це для підприємців дають чи просто будь-хто може купити? Та будь-хто, я так зрозумів, додаток скачаєш. Каже, через додаток, відскануйте код, скачайте додаток, через додаток можете заправитися. Ситуацію з забезпеченням Запоріжжя пальним Суспільному сьогодні прокоментував заступник голови наглядової ради відкритого акціонерного товариства «Запоріжнафтопродукт» Олександр Головко. Були нанесені удари по інфраструктурі нафтозабезпечення, от, виведено з ладу обладнання. От, і десь це, мабуть, сама гірша була обстановка, це десь у ці дні, п'ятниця, понеділок, по нафтозабезпеченню. Зараз це логістика вся вирівнюється, паливо вже сьогодні буде завезено вже необхідних кількості. От, і на найближчий час ситуація буде покращуватись. Ціни тут, ну, питання, якби це не і на нафту, і на міжнародному ринку. Зараз, понятно, там пригав все, якби так не зовсім стабільно. Тут якби якісь прогнози робити дуже важко. Ну, будемо надіятися, що ціни трошки зменшаться. Питання ціни – це вже якби другорядне питання, а перше питання – це його наявності палива, так що воно зараз буде вирівнюватися в ближайші дні. Буде вже достатньо його для населення, для всіх служб міста.